Андрій Михайлик грає на дримбі та дуді – давніх народних інструментах, які він разом із кумом власноруч виготовляють у Львові. Давніших інструментів, тобто вже точно як більше 10 тисяч років за це. Його він виготовлявся, як правило, з кори з берези, щоб, або з кінцівки йшли з рогу. Крім дрим та дуд, Андрій Михайлик продає власного виробництва срібні амулети і жіночі оздоби. Їздить на всі фестивалі в Україні. Про Меджибіський, каже, дізнався тиждень тому. Дівчата запорізької трайбл-студії репетирують свій етнічний танець. Вони виступатимуть на фесті. Майже імпровізація, тобто всі дивляться на лідера і підхватують, і тому танок народжується прямо на сцені. Під мостом фортеці працівники офіційної Всесвітньої федерації традиційної стрільби з лука з Київщини готують містечко для стрільб, у яких можуть взяти участь всі, кому виповнилося 16 та хто пройшов інструктаж. Стрілятимуть в нерухомі мішені та рухомі. Голова федерації Юрій Трофімов показує машину з назвою «Лапорта Флуфлу». Завтра вона вистрілюватиме в повітря гумові тарілки. Вона імітує стрільбу по літаючих мішенях. Це як охота, мисливство, полювання на утку, на фазана. Ще в нас є така інноваційна штука, досить така потужно розвивається у всьому світі зараз. Це стрільба Archery Tech. Ми називаємо її влучний бій. Це ось така безпечна гра з такими луками. Стрілами гуманізованими в цих шоломах. Ми бігаємо і стріляємо один в одного, і це дуже динамічно. Щоби стрільби з лука були безпечними і для глядачів, містечко до завтра обнесуть кевларовою сіткою, каже Юрій Трофімов. На території Державного історико-культурного заповідника Межибіж готується приблизно 20 локацій для дітей та дорослих. За словами співорганізатора фестивалю Юрія Даценка, за два дні Межибіжська фортеця може прийняти близько 10 тисяч відвідувачів. В нас програма прописана буквально по секундах, в нас не буде незручних пауз, в нас не буде моментів, коли людям, туристам немає чого робити. За його словами, гості можуть приїжджати в фортецю із своїми наметами та заночувати на території заповідника. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.